З нами Демкура Тарас Володимирович, колекціонер, підприємець, меценат, відомий тернополянином як власник торгового центру «Атріум», віце-президент з питань регіонального представництва Міжнародної торгівельної палати у Тернопільській області. Пане Тарас, ми дізналися, що ви стали співавтором наукової праці про особистості адаптації законодавства до умов ЄС. Скажіть, будь ласка, яким чином ви збираєтесь підтримати цей процес трансформації і скільки часу він займе, власне, у Тернополі? Ну, для мене честь, велика честь сьогодні стати віце-президентом Міжнародної торгової палати, тому що оскільки це є вихід на світовий ринок наших бізнесменів, нашої продукції, тому що Міжнародна торгова палата – це організація, яка з 1919 року, фактично майже за сторічний період часу вона налагодила відносини більше, ніж в 100 країнах світу. Тобто це є представництво, це є готові бізнес-структури, це є громадська організація, це моя громадська робота. Вона потребує багато віддачі, але я бачу, що зараз прийшов час брати на себе відповідальність в такий нелегкий для країни час. Тобто нам не треба чекати, коли закінчиться війна, тому що навіть для війни треба фінансування. Потрібно фінансувати волонтерську роботу, потрібно фінансувати тим людям, які на сході сьогодні потребують нашої допомоги. І в більшості це тривається на малому середньому бізнесі. Але, на жаль, до цього малим середнім бізнесом ніхто не опікувався. Тому що фактично в основному всіх цікавили тільки наповнення бюджету, фіскальні органи цікавили тільки, скільки податки оплачуються, але створити умови для бізнесу, для бізнесменів, інвестиційні форуми, для того, щоб ми мали можливість налагоджувати відносини, шукати нових партнерів, нових інвесторів для свого бізнесу, щоб хтось пропонував нам вихід наших товарів чи послуг на інші ринки, ніхто цим не займався. І фактично я бачу, що Міжнародна торгова палата – це хороша така платформа для того, щоб ми могли обмінюватися інформацією про між регіонами України і, крім того, на міжнародному рівні. І хочу сказати, що ми зараз створили сайт регіонального представництва, де буде зручна дуже навігація, дуже багато інвестиційних пропозицій, інвестиційних форумів ми розміщаємо на цьому сайті. Хочу сказати, що ми зараз робимо таку інвестиційну карту України, де дуже зручно можна буде навігацію знайти в будь-якому регіоні України, нажавши Тернопільську область, можна буде побачити всі інвестиційні пропозиції, можна буде побачити всі готелі, можна побачити всі підприємства наші. Тобто людина, яка інвестор, може вибрати мову і фактично йти по тому регіону, яка її цікавить. І там вона може вибирати вже дійсно те, що її цікавить. Тобто фактично інвестор може з будь-якої країни світу нажати, який регіон цікавить, підприємство в сфері нерозберігаючих технологій чи в сфері там комунікативного IT-бізнесу. І далі вже вона може далі йти по сайтах компанії, шукати потрібну її інформацію. Тобто це буде така дуже зручна карта, де кожен наш бізнесмен нашого регіону чи з інших регіонів України буде розміщати інформацію про себе. Тобто це буде одна така площадка, одна платформа, де ми можемо комунікувати, знаходити партнерів, знаходити інвесторів для свого бізнесу, розказувати про себе, про свій бізнес. Зараз прийшов час новітніх технологій. Зараз просто по дзвінку дзвонити до когось і сказати, зведи мене з кимось чи познайоми мене з кимось. Оця інвестиційна карта, вона буде дуже хорошим навігаційним таким інструментом. Так що це якраз також наша буде робота в всіх регіонах, оскільки зараз я вже буду очолювати як віце-президент регіонального розвитку, то фактично всі регіональні наші представництва не будуть надавати для цієї інвестиційної карти зі свого регіону всі бізнеси, всі інвестиції, всі повністю всі фірми, які будуть зацікавлені в співпраці на Україні і виходить на міжнародний ринок. Це в цьому буде заключатися наша така робота. Пане Тарасе, а яким чином хто може стати учасником чи партнером Міжнародної торгівельної палати? Знаєте, наша організація вона відкрита і фактично, коли у нас 28 листопада відбулося відкриття регіонального представництва, я дуже дякую, прийшли дуже багато бізнесових кіл, прийшли представники обласної адміністрації, обласної ради, міської ради. Тобто ми заявили зразу, треба відкинути всі політичні амбіції, відкинути всі речі, які мішають нам працювати, а просто працювати на розвиток нашого регіону заради спільної справи. І хочу сказати, що ми заявили всім, що ми відкриті, ми навіть пішли таким шляхом, що ми як регіональне представництво, ми даємо можливості, ми їх інформуємо повністю про всю інформацію, яка їх зацікавлена, ми розміщаємо інформацію про їх бізнес, те, що їх цікавить. Але само собою до того моменту, поки вони не знайдуть собі того партнера, з ким би вони хотіли би заключати домовленості і вже використовувати зв'язки нашої міжнародної палати.
Назву, наприклад, є з Хорватії фірма, яка зверталася, хотіла в пошуках той, хто торгує паркетом. Значить, само собою ми зразу тернопільську фірму рекомендували їм. І так само інші фірми, які вже зверталися до нас, вже є дуже хороші результати. Навіть за перші короткі пару місяців ми вже маємо хороші результати про те, що люди знайшли партнерів. Але ви знаєте, ми ще виявляємося гарантом тих майбутніх співпраці, яка може бути між фірмами з іншими країнами, тому що це є небезпечно, коли наші фірми, наші підприємці, не маючи досвіду, будуть виходити на інші ринки, і вони не будуть знати, з ким співпрацювати. Само собою, вони знаходяться в пошуку своїх партнерів, але може бути така небезпека. Наведу вам приклад, який останній стався. Наприклад, є така фірма у нас в Гусянському районі, яка випускає воду «Нафтуся». І вони зараз шукають нові ринки збуту, тому що вони мали великий ринок збуту Росії. Зараз вони шукають нові ринки збуту. І до них звернулися партнери з Танзанії, які запропонували, щоб вони з ними співпрацювали. Вони звернулися до нас, щоб ми перевірили правдивість існування такої фірми. І ми буквально на слідчий день дали їм відповідь, що це люди, ну скажімо, відкрито так, аферисти, які хотіли, щоб їм відправили першу партію, велику партію мінеральної води на втусі, але само собою ніхто не збирався розраховуватися. Тобто, ви знаєте, коли, наприклад, в нас є більше 130 представництв багатьох країн світу, тобто ми за декілька годин за день можемо дати вже повну цінну відповідь, що за фірма, чи варто з нею мати справу, наскільки вона платіжоспроможна. Тим більше в нас в головному офісі в Парижі є міжнародний арбітражний суд, третейські судді. Тобто тут є не просто гарантія там кума, свата, брата, а тут є гарантія міжнародних інвестицій, міжнародних таких адміністрацій, де людина одержує гарантії своїх інвестицій. Це дуже важливо для інвестора, коли він приходить сюди і він одержує підтримку такої міжнародної торгової палати. Чи успішний був цей рік для Тараса Донкора? Хороше питання. Ви знаєте, як ви бачите, на одному журналі, де написали про мене, мій девіз – під лежачий камінь вода не тече. Я рахую, що успішний рік складається з успішного дня, успішного тижня, успішного місяця. Я, лягаючи вечором, я дуже шкодую про те, що 8 годин я нічого не буду робити. Я просто буду спати і, на жаль, третину свого життя ми спимо. І з вечора я маю зазвичай собі планувати роботу. Що я роблю в 10-й годині, що я роблю в 11-й, в 12-й годині. Тому фактично рік буде тоді успішний, коли ти будеш дійсно знати, що ти робиш, знати, раді чого ти робиш, і з другої сторони мати робочу дисципліну і етику. І тому фактично в мене вже на декілька місяців наперед розписана робота. Я знаю свою роботу на тиждень наперед, на місяць, свої поїздки, знаю свою роботу в ICC. Само собою, в мене мій основний бізнес, я входжу вже 7 років в раду засновників міжнародної компанії Amway, 12-мільярдна компанія. Це також велика відповідальність. Через 2 місяці я буду в Вашингтоні на раді засновників. Мені дуже приємно, що з України 100 чоловік в світі, з України 3 сімейні пари представляє Україну. І мені також приємно, що компанія робить великі інвестиції сюди на Україну, тому що, наприклад, цінова політика нашої компанії на сьогоднішній день залишилася ще по курсу 9 гривень за долар, враховуючи, що долар сьогодні вже по 24. Тобто ми так само в раді засновників компанії Amway робимо багато роботи для того, щоб компанія реінвестувала нові кошти сюди, тому що фактично це також створення робочих місць, це тема екологія, навколишнє середовище, те, що зараз актуально. Зараз багато робочих місць звільняється, багато банків скорочують людей, багато інших підприємств скорочують, але люди будуть себе шукати. Не всі захочуть виїхати за межі кордону. І само собою, ми також наш бізнес, це також моя відповідальність перед тими партнерами, з якими я вже співпрацюю 18 років в своєму основному бізнесі. Тому що для того, щоб займатися благодійною діяльністю, соціальною роботою і отакою громадською роботою, треба мати кошти для того. І це основний бізнес, це моє партнерство 18 років з компанією Amway, яке дає дуже хороші можливості на перспективі. І в травні місяці ми також будемо презентувати нову книгу, де я є співавтором. Це книга про благодарний маркетинг. Тому що багато людей приходить розуміння, що це дійсно є професія, де нема великого капіталу, немає ніякого риску. Тут головне залежить від бажання людини. Тому дійсно ми також стараємося балансувати між тим, що ти знаходиш час для свого основного бізнесу, для громадської роботи, ну і само собою для соціальних проєктів. Ми не припиняємо займатися соціальними відповідальними проектами, тому що зараз країна потребує нашої допомоги. І зараз фактично немає на Україні, напевно, людини, яка би не була причетна до волонтерства, до тої роботи. І тому дійсно я знаю, що кожен бізнесмен старається якось підтримувати. Але ми розуміємо, що зараз ми маємо надати допомогу бізнесменам, щоб вони мали можливість, щоб розширювати свій бізнес. Тому я завжди кажу, якщо сьогодні бізнесмен, наприклад, він оплачує податки, там, умовно кажучи, 5 гривень, це так само, як корова дає 5 літрів молока.
якщо дивитися на бізнесмена, що він має дати 10 літрів молока, ну корова фізично не може дати там більше 5 літрів молока. Тобто треба з того створювати нові робочі місця, створювати нову корову, яка буде давати 5 літрів молока, тобто створювати нові фактично умови для співпраці для інвесторів. По-справжньому успішних цілеспрямованих людей вирізняє одна риса – скромність і спокій. Скажіть, будь ласка, можете назватися вашим секретом успіху? Ви знаєте, дуже важко, займаючись бізнесом, залишатися скромним, але, звичайно, те, що я роблю, я люблю робити, я люблю допомагати людям. Батько багато що мене навчив, я бачив, як батько віддавався за роботі, він працював в колгоспі, зранку виїжджав, пізно приїжджав. Тобто, фактично, я бачив, як батько віддавався в тій роботі, він любив свою роботу і відповідально до неї відносився, знаєте. Але, само собою, бізнес потребує певної, дійсно, робочої дисципліни, відповідальності, і це я їжджу на всі семінари, тренінги. Зараз, як ніколи, нам треба збільшити свій рівень кваліфікації. Треба відвідувати міроприємства, тренінги, читати книги, працювати над собою. Тому що, якщо дійсно людина хоче гарно виглядати, то вона ходить в фітнес, займається йогою, займається вправами, ранком бігає на зарядку. Але якщо людина хоче бути бізнесменом, інвестором, хоче виживати в наш нелегкий час, то люди забувають інвестувати в себе. Тому я ніколи не шкодую гроші купити якийсь новий навчальний матеріал, почитати в день 30 хвилин книжку, послухати один диск, коли в машині їдеш. Тобто це дуже важлива риса характеру навчатися. І зараз якраз прийшов час інвестувати в себе. Тому що в Україні потрібні високоінтелектуальні, розумні люди. Тому що ми дійсно багата нація з багатою історичною культурою. І ми маємо в Європу прийти не з протягнутою рукою, а дійсно з притягнутою рукою, рукою партнерства, а не гроші тільки просити. Тому дійсно нам є чим гордитися і нашою країною, і нашою культурною спадщиною. Ми також інвестуємо в кошти в такі інвестиційні проекти. Я мав щастя 3 роки назад займатися виставкою «Пінзеля в Луврі». Ми випустили в Луврі. Ми випустили більше 1000 альбомів, ми роздали бібліотеки, в школи, і дуже приємно, що вже в навчальних закладах, на уроках історії, в школах для дітей розказують нашу культурну спадщину про історію Пінзеля. Ми випустили фільм «Таїна Пінзеля від Бучича до Лувру», який може на ютубі подивитися і побачити нашу культурну спадщину, також вона має вже тисячолітню історію. Тому що зараз історію, бачите, можна переписати. І те, що робиться зараз в світі, дуже треба навчитися вести інформаційні війни, тому нам треба гордитися собою, нам треба говорити про себе, тут же скромним не треба бути, тому що дійсно нам є про що говорити і нам є чим себе преподати, показати світові. Які стратегічні цілі ви ставите для себе на найближчий рік часу? Треба, щоб закінчилась війна. Це саме основне. Це саме основне, те, що ми маємо всіма силами припинити і всі наші зусилля мають бути на то направлені. Я казав, що зараз не має бути людей, які сидять вдома просто і дивляться телевізор, які сидять перед інтернетом і дивляться, коли все закінчиться. Я дуже радий, що зараз молодь має свою велику громадянську позицію. Я дуже радий, що кожен старається на своєму місці робити свою роботу якнайкраще, якнайпрофесійніше. Тобто або ти допомагаєш тим людям, які на сході, або ти йдеш туди на схід. І зараз, коли закінчиться війна, вона закінчиться, тому що дійсно у нас другого шляху немає, але ми маємо вже сьогодні не очікувати те, що наступить хороші часи, а сьогодні ті часи ми маємо сьогодні вже робити своїми діями, своїми думками, дуже злагодженими діями, командними такими. І тому я зараз закликаю всіх підприємців звертатися в наш офіс. Ми завжди відкриті до інформації. Люба співпраця, що вам потрібно, яка допомога потрібна. Президент Міжнародної торгової палати Щілкунов Володимир Ігорович, він радник прем'єр-міністра, він голова громадської ради при МЗС. Зараз я також вже входжу в член громадської ради при Міністерстві закордонних справ. Тобто в нас є хороші зараз можливості комунікувати на рівні Києва і на рівні всієї України. Так що, звичайно, зі своєї сторони ми будемо все робити, але ми самі нічого не зробимо. Нам потрібно разом співпрацювати. Тернопільщина вже одержала нового губернатора. Нам також буде комунікувати, що з обласною радою, що з обласною адміністрацією і що з міською радою. Тільки спільними зусиллями ми можемо, і громадські, само собою, тільки спільними зусиллями ми можемо досягти хорошого результату для нашого регіону і для України в цілому. Дякую, пане Тарасе, за цікаву та конструктивну розповідь. Бажаю вам тільки професійних звершень, реалізації всіх задумів, а також творчого і робочого піднесення. Дякую, запрошую до співпраці.